Здоровенькі були, всім хай, з вами GroovyBaron, і сьогодні ми будемо з вами грати в гру Кинути на PlayStation 4. Так, саме на PlayStation 4, давно я цю консоль не діставав, давно її не вмикав, давно не стрімили з неї. Але якось так, вебка вмикається. Коротше кажучи, мабуть, доведеться, скажімо так, трошечки все це діло мені прикривати екран. Але, скажімо так. Коротше кажучи, пояснюю для тих, хто не розуміється. До речі, давайте одразу скажу, що я, типу, придбав ігри. Так вийшло, типу, що я ще замовив ось Кинути. Сама ось по собі, типу, ось, ну, типу, диск, відповідно, в консолі. І гра Brutal Legend на PlayStation 3. Тому якось так. Ну, диск тут знаходиться. Так. Коротше кажучи, про що ця гра і як вона грається? Щоб ви зрозуміли, мені не потрібен геймпад. Геймпад в цій грі можна просто взяти і вимкнути. Він тут не потрібна штука взагалі. Типу, просто про нього можна забути. Грати однією рукою ми будемо грати з мобільного телефону. Так, це єдина зараз можливість у щось пограти, скажімо так. Тому якось так. Коротше, це інтерактивне кіно в нас. В таке щось про копів, щось про злодіїв. Коротше, я не знаю, про що гра, але, ну, типу, щось пов'язане з криміналом, одним словом. Такс. Так, давайте я вам покажу тоді все це діло, щоб хоча б зрозуміло було, що воно таке. І з чим його їдять, як то кажуть. Ось о. Гра, я ще раз нагадую, не грається з геймпада. І для того, щоб встановити додаток на ваш мобільний телефон Кинути, вам не можна буде завантажити цю гру на мобільний телефон. Аби який. Тому що, ну, ви бачите на екрані, я вам демонструю зараз скріншот, що мені повідомляє Google Play. Мені кажуть, що в мене надто нова версія Android. Що дуже смішно. Але з іншого боку і дуже якось сумно. Тому що ти не можеш завантажити просто спокійно цю аплікушку. І довелося мені її виривати десь з інтернетів. Просто з рандомних сайтів. Заходити, шукати щось. Ну, коротше, щось таке. Якось завантажив, якось запустилось все. Так, аплікашку можна завантажити. Так, я просто в інтернетах пошукав її і завантажив. Тому що з самого магазину її не можна встановити, якщо у вас більш-менш сучасний телефон. Так, окей. Все це діло, над всім цим ділом я заморочився, все це діло я встановив. Ну і будемо грати ми у все це діло. Давайте так, в першу чергу. Мені потрібно буде зараз екранчик прикрити. Так. Я знаю, чим прикрити. Ось оцим ми прикриємо. Ну окей, давайте зараз нам покажуть все це діло, а потім ми все це діло прикриємо. Sony Interactive Entertainment, якщо що, це ексклюзив на PlayStation 4. Ну, її можна грати на PlayStation 5, на PlayStation 5 я теж встановив, типу перевірив, теж все працює в мене. Снайпер-контракти темка, але мені дизайн рівнем не подобається, відчувається саме як Open World. Лєв, ми ж грали з вами, скажімо так, в цей, як його, Снайпер Ghost Warrior 3 мені взагалі не зайшло. І ми з тобою з приводу контрактів казали, там, ти сказав, що воно в принципі так само грається, я і не став це робити. Так, тоді ставимо це, бо тут приватна інформація трошечки. І я вмикаю аплікушку на телефоні. Кинути.
Я цього, то, що на телефоні відбувається, показати не зможу. Ну, в принципі, ну, ви бачите, Hidden Agenda, воно все запускається. Зараз мені потрібно буде ввести, типу, свій нікнейм. Зараз все це зробимо. Ой, боже. Так. Такого я ще не бачив. Якого кольору обрати, типу, мені. Типу, яким кольором бути? Жовтий, білий, зелений, синій, пурпурний, червоний. Давайте хай буде жовтий. Чи синій? Синій. Хай буде синій. Окей. Все. Можна показувати. Ого, до чого техніка дійшла? Так. Все. Дивіться. Просто беремо геймпад і натискаємо вимкнути пристрій. О, все. Нам геймпад не потрібен. Ця штука нам не треба. Все. Тепер граємо з мобільного телефону. Все, ви бачите, типу, керування налаштувалося, і просто ми тут вводимо, типу, по екрану і робимо вибір. Тобто ви зрозуміли, як воно грається? Типу, однією рукою буквально. Все. Пішов процес. Так, здоров, Беніс. Юду душити далі. Під твій стрім. Давай, Беніс. Так. Що, починаємо нову гру? Я вже трошечки тестив все це діло. Ну, просто перевірити, як воно працює, бо я аплікушку просто з рандомного сайту завантажу. Не бажано качати апки з якихось файл-помийок. Є генератори посилань з офіційного маркету Android Apple. Я заходив в Crazy Bunny, в мене там не завантажується ця аплікуха теж. Так, починаємо нову гру. Типу, перезапишеться в мене збереження зі старої. Гру, якщо я правильно зрозумів, можна грати лише... Ну, якщо ви хочете з кимось пограти, тут, типу, мультиплеєр до 8 людей. Але прикол в тому, що ви не можете просто так сидіти і грати по мультиплеєру чи щось типу того. Ні, ви всі маєте бути на хаті. Ви всі маєте грати через одну і ту саму мережу. Тобто під'єднуватися до одного того ж самого роутера, який роздає вам інтернет. Типу, це дуже дивне рішення, що не можна пограти по онлайну. Ну, по повноцінному онлайну. Ну окей, як то кажуть. Типу, гра чисто для того, щоб посидіти вдома з друзями і подивитися на сюжет. Так, і що по звуку у нас? Скажіть мені, будь ласка. Бо я не знаю. Мабуть, зараз поки тихо. Типу, поки музичка грає. А там подивимось, як буде. Ну, типу, дії впливають на сюжет і все таке інше. Нам пояснюють. Так. Обирайте з розумом. Обирайте мудро. Так, я сподіваюся, що все норм буде по звуку. Якщо ні, то ви кажіть, будь ласка. Гра ця від творців Until Dawn, до речі, ще я хотів би нагадати. І тут нам одразу показують хлопчика у трусиках. Який під'єднаний до бомби. Нарешті X для PlayStation, який я можу сміливо дивитись. Здорово, грою народ. Здорово, Владик. О! Мабуть, трошки тихше. Трошки тихше, мені здається, треба. Але я не певний. Просто зараз гепну добряче. Це шутан? Ні. Це інтерактивне кіно, яке я граю з мобільного телефону.
Я з телефону граю. У мене геймпада в руках нема. Це телефон. Геймпад я кудись туди викинув. You ready for this? Ти готова для цього? Звичайно. Textbook college. What's the play? Так, як будемо грати? For choices by moving your pointer inside the box. Коротше, потрібно, типу, робити вибір, типу, переміщуючи, типу, в який бік ви хочете все це діло. Так, давай перевіримо, чи можемо зайти через основну двері. Ну, типу, обійти, чи через основну двері. Я б обійшов. Мені здається, Cautions це більш потрібний варіант. Що зі звуком, будь ласка, скажіть мені. Щоб я орієнтувався з цього приводу. І, до речі, мені здається, треба трошечки висвітлити картинку. Трошечки. Щоб краще видно було. Та боже! Звук норми? Все, прекрасно, дякую. Підписники після вчора трохи додалось, перспектива повертається. Use your pointer to hit the target before the timer runs out. Коротше, треба перед тим, як таймер сплив, спробувати щось зробити. Бляха. А я... Так, що треба, Бекі? Знайти партнера чи дослідити? Хай буде дослідити. Та ні, Грую. Бачу графон. Я теж його бачу. Тим паче для гри, як, ну, як для гри для мобільного телефону, це просто ідеальний графон, як на мене. Том! Так, вона тут, чи я заходжу? Ні, давайте обережніше. Давайте обережніше. Не будемо вриватися. Стояти! Лапи догори! To shoot, move your pointer onto the target. Think before you shoot. Так. You do not have to open fire. Подумати потрібно перед тим, як, якщо треба вистрілити. Hands behind your head, no sudden moves. Коротше, руки за голову. Таке можна грати на телефоні, так. Ну, я граю з консолі, але ми граємо через телефон все це діло. Так, врятувати партнера, що мені допоможе заручниця. Ох, ю! А може і варто було. Ні, гра коротенька, на годинки 2,5-3 максимум. Короче, затримали цього хлопа. Леді і джентльмени, ми, коротше, будемо казати про Джонатана, затриманого. Його називають, типу, вбивця... Пастковий вбивця. До речі, щодо смартфонів, був такий нідерландський фільм Android з функцією подвійного екрану. Тобто в деякі моменти на спеціальній апці, встановлені на смартфоні, відтворюються окремі сцени.
Ну, щось тут приблизно щось такого. Тут можна, до речі, біографію персонажів подивитися. Все, типу, заходиш в окреме меню, і тут про персонажів ваших. Типу, можна дізнатися. Короче, ми не можемо довіряти цій людині. Короче, все, що він може сказати, нічого не може змінити. Jonathan Finn, for the crimes for which you have been found guilty, I hereby sentence you to death by lethal injection. Коротше, його приговорюють до смертної кари. Типу, ін'єкцію, типу, вводити йому. Будуть. Хайден агенда. Tap the logbook button on your app to read plot updates, view character biographies, Ось все, and check the подивитися major біографію events персонажів і affecting так your далі. story. Блін, от як мені це показувати? Я просто це показати ніяк не зможу. Це проблема. По морді одразу видно прокуратура. Коротше, щоб виправдати того чувака, у вас є 48 годин, типу, для цього. Ну, типу, щоб довести, що, типу, він винний чи не винний. Ну, що показувати, читати можна. Ні, а я не зможу, типу, мені складно. Мені здається, простіше буде просто грати. Ну, що так підносити до носа і читати інформацію, таке собі буде. Треба було смартфон додати в ОБС. Я не вмію Crazy as Bunny. Це та ще заморочка буде, як то кажуть. Це мені потрібно якесь окреме вікно, типу, виводити. Я не знаю, як це зробити. Можна було б, звичайно, але я не шарю за це. Good morning, everyone. Всім здоров. Доброго ранку. Caught another pair of John Does this weekend. We're quickly Ми, racking up типу, red зловили names on ще this одного board. Джона I gotta До. tell you, unsolved cases don't exactly uphold the reputation we've built here at this precinct. Just put Marty the Magician on the case. I hear she's got a knack for making things disappear. Блін, я не встигаю за текстом, вибачаюсь. Якщо що, I pretend you didn't just say перекладайте that. самі якось. You're dismissed. Ну реально дуже швидко просто балакають. Hey, Becky. Так, ігнорую. Calvary? Everyone knows he only reported you because you're the biggest target. Glad to know my accomplishments have earned me something. You doing okay? Коротше, вона зловила велику ціль. Так, цей чувак придурок, або... Типу, не дуже в порядку я. Придурок. I'd be doing a lot better if Calvary would take a short walk off a tall building. Just promise me you won't do anything. Душний коп. Don't give IA anything to work with. At least while they're in Мінімум рухів, більше сюжету. Так! Так, клас. Це нарешті та сама гра, яку я можу грати однією рукою! Це вже не жарт. Це вже не жарт навіть. Це вже навіть не жарт. I'm not supposed to comment on Так, дивись, ongoing Марлі. affair investigation, but Я не мав би, типу, it starts affecting my best detective. типу, влізати в I'm це sorry, розслідування. Nick, don't apologize. You're a good cop. Так, не I have no вибачайся, doubt ти you didn't хороший do anything to поліцейський. compromise the crime scene intentionally. The facts will speak for themselves. Thank you for believing in me, sir. Дякую, що вірите мене, You know, сер. sometimes feels like we don't have a choice in these things, but Таке відчуття, що інколи буває, що в нас немає вибору. Of course. І так далі. I want to believe that. Тепер мені точно захотілось пограти в Шерлока Голмса. It's a heavy До речі, load. Sinking City Knowing 2 you sent someone to death виходить row, I don't від want you to be distracted. нашої української студії Frogware.
Я, коротше, міг щось Knowing змінити. Jonathan Finn's about to make his exit is what gets me up in the morning, Але sir. будемо дивитися вперед, в світле майбутнє. Ногою можна грати? Алекс свій... Got your message. Гарне зауваження, Right можна навіть now. ногою грати, можна навіть руку відкласти. I'm not Я crazy about серйозно. meeting Finn without his attorney present. I know. Thank you for talking to him so quickly. Щось, якщо не йде Doesn't have останнім much time часом, ну left, does he? так, це взагалі No, ідеальна he гра. doesn't. Мало You wanna бути, give me це a little інтерактивне preview? кіно. Але я кажу, типу, Kind of a tough nut to crack. в неї грати зможуть не всі. Вірніше за все, не тільки лірці, але небагато хто може це зробити. Тому що аплікушку для телефону ви не зможете завантажити з маркету. Вам потрібно встановлювати її окремо. Типу, просто з інтернетів десь пошукати. Так, я готова це послухати. If he's actually got something to say, then I'm ready to hear it. Це вся гра така на двох кнопках. Остап, я не знаю, що таке кнопки. Я не знаю, що таке кнопки. Я знаю, що таке сенсорний Good телефон. afternoon. Я знаю, що Your таке attorney says you сенсор. have something you want to tell me. Sure, but you ain't gonna believe me. Звичайно, з ногою хіба що в гоночки пограєш. Так. I used to blame God for what happened. At Las Palmas? The orphanage? We were just kids. We trusted them. Просто But діти. I've Ми forgiven їм them довіряли. І ми God teaches us прощаємо їм. to forgive. Але Бог нас вчить If I gotta go out, I ain't going забувати out про liar. це. Ну, типу, Then tell me the пробачати. truth. Скажи мені Miss правду. Graves, Міс Грейс. I did Я not нікого kill не anybody. вбивав. Так. Ано. Do you believe Adam Jones is the one responsible for these murders? Ви вірите, що Адам I know Джонс, it. типу, один Who з is he? підозрюваних Adam was my в best цих friend вбивствах? at the orphanage. He Він killed був, those типу, people. його другом в притулку. Так, бути скептичним чи... Нехай вислухає. Давай I'm вислухай. But you have to give me more to go on. Adam and Остап, I, ні. we've seen some Ні, shit бігати together. не можна. Нам тільки вибір Makes you робити. close. Adam escaped, and I found drugs. Так, Адам втік, коли я побачив наркотики. And a couple of years later, a couple of centuries, hell if I know, Adam tracks me down online. He Коротше, keeps він його writing відслідкував and writing в мережі. and bringing up all that old shit from Він the типу зник, orphanage. і він його в He says мережі he knows знайшов. exactly how to make him pay. So we made an arrangement. I rat myself out, I take the heat off him, spend a couple of months in the clink, and then wham! Trapper strikes again. Can't be me, because I'm in here. Коротше, він хоче довести, що, типу, його підставили. Convenient? Convenient is Father Raminsky running an orphanage. Треба інтерактивне кіно у 16 біт для ретро Стаса, No точно idea what it пройде. was like in there. Ну таке точно є, мені здається. Мало б бути. Well, that's what he called По it. типу Dragon Slayer якогось. I think he was the only one who was having any fun in there. Є який, типу, як платформер, а є який Cops чисто never як found інтерактивне кіно. No, Well, you can go see for yourself. I'm not even sure if the orphanage is still standing. Так, вважаю, що ми дивимось where is кінцо. Adam? Now? No idea. How can we find him? Так, де Must Адам have зараз? someplace. А вони знайти I його got не a можуть. place. Where? І він і сам не знає. But, it's better if I draw you a map. Коротше, краще, щоб він намалював мапу. Ой, ну нехай, давайте Sure you wanna розслабимось. trust me with that? They say the pen is Ти mighty. впевнений, що можеш довіряти Cute. мені? Я можу вбити тебе цією ручкою. My memory ain't what it used to be. I think I'd have to get back out there, get my feet on the ground, pick up the scent. Коротше, йому потрібно вийти звідси, щоб, типу, можна було згадати краще. Ні, ні. Sorry, Finn. No dice. Never even in the game, was I? Якби ще субтитри було б шикарно. Так є субтитри. can't take it! I'm not supposed to be here! Я не маю бути тут. like this! Finn! Це не має бути Stop it. так. Фін, зупинись. This is insane. Це все божевілля. Adam told me this wouldn't happen. Адам казав, що такого не Told станеться. me I'd be out by now. He Він promised! сказав, що я вийду звідси. Він обіцяв. Listen to me. I will look into this, Adam Jones, what you're saying, but even if it's true, Коротше, навіть Might be те, що ти $1 кажеш, short. правда. Типу, мені I'm потрібно це довести спочатку. Уяви, якби її зробили схожу на Лізу Су. А якби я знав, хто це?
Українською. Так, українською вибачайте. Типу. Поки взагалі з українською в іграх, тим паче на консолі, все прискорбно. Тим паче гра 17-го року. Вона вже давненько вийшла. Олег, здоров. Так, додаток налаштував. Все в мене є. There's no way they're letting Finn out. It's too flimsy. I know. That's not what I'm after. Then why bring me out here? Просто я кажу, в цю гру багато хто не зможе просто пограти. Всі, мабуть, придбають гру, побачать, що додаток не працює, і все. І всі заб'ють. А я ні, я буду боротись за те, щоб він запустився. Пішов, завантажив з інтернету. Finn is not a good man. But if he dies, and you didn't do everything in your power to make sure he is the trapper, could you live with yourself? Коротше, треба довести, що, типу, вона може жити з тим, що якщо він, типу, насправді і є вбивця, той самий, то вона може з цим жити. Мабуть. You're right. Let's take it to Judge Van Коротше, Stone, треба see what все... Thank you, Felicity. Don't thank me yet. Все дослідити. Треба обхідними шляхами налаштовувати. Так, Олег, обхідними шляхами. Я і на PS4, і на PS5 перевірив, все працює в мене. Miss Petty already filled me in on this whole Adam Jones business. Yes, sir. I just spoke with Mr. Finn. Now, Коротше, in вона my порозмовляла з experience, містером you light a Фіном. candle under a man's ass, you can fly a balloon out of his mouth. Sir? Are you buying his story? Ви повірили в його історію, типу? В мене є підозри. Типу, чувак звучить максимально правдоподібно. Типу, що його Адам Джонс, типу, якийсь... найняв. Але він може бути просто шизиком. Давайте поки будемо скептичними, а там подивимося, як воно буде. I have doubts, but we do have a record of an Adam Jones at the orphanage, same time as Finn. Коротше, вони змогли, типу, знайти запис розмови в один той самий час, коли він, типу, розмовляв з Фіном. Я впевнений, що він, типу, може допомогти. I'm not sure what the truth is, but I know it's out there and we need time to find it. Коротше, нам треба дослідити, а не просто ходити і засуджувати. Just long enough to lead the police to Adam Jones. You're full of surprises, Miss Graves. Коротше, ви повні If you сюрпризів. were in my position, what would you do? Що б ви зробили, якби ви були на моєму місці? Блін, знаєте що, мабуть, мені треба трошечки чат вниз спустити, бо він прикриває вибір. Отак от, трошечки. Щоб було зрозуміло, що я обираю. Так, не моє місце для того, щоб обрати, або він нам не допоможе. Я впевнений, що він зможе допомогти нам. Якщо він нам допоможе, то ми можемо врятувати невинних людей. Від страти. Коротше, є 3 години у нас на все про все. Hey, Lana, you're not gonna believe this. He actually went for it. Surprise the Коротше, heck він out of погодився. me. Wow. Nice work, Felicity. Don't call me that. I'm gonna head over to Homicide and let him know. Good call. And Felicity, thank you. Don't thank me yet. Коротше, все будемо досліджувати. Але все ж таки вибір все одно, перш за все, за нами буде. Outrageous. Case against Finn was air goddamn tight. Nailed him with a hostage Цей for Christ's Фін, sake. типу, син, Had to be one hell of a deal for непробивний. you to go and spin the judge's head around. Мені здається, він хоче заплутати слідство. Чувак, типу, готовий, може померти.
Або зробимо так, що я виконую свою роботу. Я не хочу, типу, втрачати жодних деталей. I'm not gonna punch a DA. Not a lady one, at least. Who exactly was Adam Jones? Хто такий Адам Did he come Джонс? up at all during the investigation? Uh-huh. There was an Adam Jones at the orphanage. Він, коротше... But you know what? Sorry fucker was killed in the fire that shut the place down. So the story kind of ends there. Finn's got impeccable timing. Коротше, можна було його просто застрелити, і історія просто закінчилась. I think Тут щось може there's бути. something there. Judge thinks so too. He's granting a temporary release into police custody to help find Adam Jones. Він, коротше, допомагає знайти того самого Адама Джонса. At the orphanage. Called it the playroom. It's where he held his. Мені здається, нам потрібно в той самий притулок, де, типу, вони збиралися. Щоб того чувака знайти. Бо вони про нього дуже багато кажуть. Mr. Hillary. So, when you analyzed the bodies of the trapper's victims, did you find anything that might suggest there could be Коротше, another ви досліджували тіла, типу, Gosh, ви that не was знайшли нічого такого 5 дивного? years ago. I don't think so. So, no reason to suspect anyone but Finn. I do recall only, you know, submitting a partial analysis Сучасні of технології evidence дозволяють because зробити інтерактивний Mr. бойовик Finn з Брюс Лі, наприклад. confessed, so it seemed open and shut. So there was more evidence. than Гра there про was. Брюса Лі, до Well, yeah, речі, trace є на agents. Xbox Original. Do you have Але access to all the data? вона, Now just hold on a якщо не goddamn помиляюсь, дуже second. погана. How could Дуже you even погано, навіть entertain я the в таке idea of грати letting не this стану. scumbag out of his cell? Хоча б Finn had motive. спробувати можна. He went through hell at Las Palmas. He hated the police. We even found his hair at another crime scene. The RV park, right? Ну, я подивився, That was мені the бойовка social worker? взагалі не зайшла, там вона And така Detective дуже Marty, would you кривенька. mind walking me through that night again? I'll walk you through it in 2 words. Missed opportunity. Could have had Finn in handcuffs right then and there. I didn't ask for a running commentary, Calvary. I think the record is clear. Detective Marnie showed extreme bravery in a difficult situation. If you don't mind, I'd like to hear what happened from you. Коротше, вона хоче you were послухати, actually there? типу, від неї, з прямих уст. Sure. Як то кажуть, що там Catherine Hope сталося. was a social worker at Las Palmas Orphanage. Коротше, We та didn't know Кетрін, Finn had- яка підсмажилась, вона була робітником, We got a 10-8 at Hoghaven. типу, Trailer того Park up притулку. that highway. A break-in in progress. I was closest to the scene, so I went solo. Should have been a piece of cake, but that night everyone was on pins and needles because the trapper was raising Cain. And any one of us could have been next. І кожен з нас міг би бути наступним. Так, 5 років тому. Типу, вони так і не змогли знайти чувака, і вони, типу, просто вирішили того стратити. Типу, вони не певні, що той тип, типу, являється тим типом. Але, типу, іншого козла відпущення в них не було. Давайте дослідимо. Я на 5 сек, геймплей про Брюс Лі на боксі. Чувак забігає в камінь і вибігає. Занавіс. Он накрива на рай. Ну, типу, я про це й кажу. Я саме про це й кажу, але то ексклюзив для Original Xbox. This is 609 on the CFBIP. Open exit on the highway. No perp. Gonna make an entry to the trailer. Коротше, вона може пройти до трейлеру, тому що тут відкрита двері. Search for the clues shown at the top of the screen. Угу. Use your pointer to highlight the clues before the Можна timer runs уліки out. пошукати. Some of these clues could help you in the future, so try to find them all.
Можна, типу, дослідити і... А як обрати? Ага. Типу, вони можуть допомогти мені у майбутньому, кажуть. Не бачу. Знайшов знаряддя для розробки бомби. Та... Як це? Перерізачі. О боже. Допоможіть мені. Боже. Добре. Але будь тихою. Хто це зробив з тобою? Я була в барі. Я не знаю, я прокинулася тут. Боже, допоможіть мені. Що відбувається? Ну, треба допомогти, якщо зможемо. Дідько. Та пізно вже! Ні! Їдь! Я просто не хотів ще одного заручника втрачати. Бо одну жінку ми вже вбили. Їм ще не допомогли. Not that it did a lot of good. Social worker was killed in a hit and run a few weeks later. It wasn't the kind of thing I'm eager to repeat. Finn must have seen you coming. Cut out before finishing the job. Yeah, split so quick he left his gear behind. Коротше, вона змогла. Вона впоралась. Коротше, ви були дуже хоробрими, що, типу, прийшли. Типу, самотні. Сама. Я просто робила свою роботу. І як ви прив'язали Фіна для цієї сцени? Ми, коротше, знайшли ДНК. Finn had been in and out of the station so many times he practically had a door with his name on it. Якийсь Джокер бавиться, чи що? When we got the tip, Та поки невідомо. Типу, в нас є підозрюваний. Він у нас сидить в в'язниці, йому, типу, його приговорили до смертної кари. І нам потрібно, типу, довести або, типу, подумати про те, що це може бути хтось інший. Про якогось Адама, про якого він постійно каже. І нам потрібно вияснити, хто це насправді, типу. Він чи не він. Все залежить від нас, як то кажуть. Так. Так, ти, детектив, не допомагаєш. Що звідси? Останнє, типу... Останнє, типу, кейс він перевіряв. Це його справа. Є ще з чимось ми можемо допомогти. Коротше, давайте все про Адама дізнаватись. Є записи, типу, про Адама Джонса. Yes, most likely. Would it be possible to pull those records and run them against evidence found at the Trapper's crime scene? Are you shitting me? You're wasting the time of this entire Ви division. You витрачаєте understand? час. I got a better idea. У мене є We краща let ідея. that psycho die on the table. Нехай цей, типу, чувак помре на столі. Thank you.
На табуретці, типу. Ну, вони, типу, ін'єкцію йому хочуть вколоти смертельно. Hey, Graves. Yeah. I just wanted to say that Calvary's a dick. yeah. Так, Don't worry він about it. придурок. You were really helpful. Ти дуже допомогла. Так, Френдлі, ти сьогодні вільна вночі? Oh, hey, what are you doing tonight? What? Я I've got a ще? huge stack of files at my У apartment. мене є Not багато gonna be able to get файлів. through it on my own. Я не Okay, зможу sure. одна, типу, впоратися з ними. I can help you with that. Perfect. Я тобі можу Call me. допомогти з цим. Хм-хм. Прекрасно. Ми заводимо нових друзів. A rat trap. Huh. Yep. Так, щуряча Found пастка. one at each of his crime scenes. Знайшла, типу, на сцені I had вбивства. no idea. О, типу, managed to keep it out of the на press. сцені злочину. Target number 1. Ціль номер 1. After he killed him, the trapper rigged Це a цей хлоп? shotgun to the motel door. Його and вбили з officer got the дробовика. call, took it in the chest. Simple, but messy. Not a guarantee he killed the responder. Was there Типу, anything не more on the означає, що victim? це наш I mean, убивця. he's the only one without a connection to Las Palmas. Just Він a local єдиний, gin з Didn't яким call немає it a ніякого dry rag поєднання, with a wet типу. noodle. I guess that was his idea of some kind of sick joke. But then again, if he's not the trapper, Якщо він не трепер, то дідько. this case is just the gift that keeps on giving. Vicky, do you want to take a break? Може, ти хочеш відпочити? Я виглядаю втомленою. Why? Do I look like I need a break? Oh, no. I didn't mean it like that. Ні, Forget it, я sorry. це не сказала. I'm just tired. Пробач. Long week. Я трошки I hear втомилась. you. I just want to figure this thing out. Я просто хочу зрозуміти. Well, the good news is it'll all be over before you know it. Yeah, you're right. Second target, nasty piece Друга of work. ціль... This is the one that would beat the kids till you couldn't recognize them. Може, ти його впізнаєш? Orderly at Las Palmas. Лемей. A couple years before the orphanage, narcotics had a file on him a mile wide. But they couldn't get Коротше, в into the нього stick. дуже багато історії Slippery son of a bitch. було. The trapper left his body in a pitch black room, rigged a light fixture with C4. Коротше, він The його cop who showed обклав up всі flipped the light 4. switch and let there be Натиснув на гачок і... He's definitely підірвалось. outbidding here. I mean, his first real kill, more sophisticated, but he wasn't Можливо, він, satisfied. типу, є реально перша Third target. смерть від нього. Father Rominsky, leader of the Третя pack. ціль – Ромінський. Chaplain at Las Palmas and the man behind the abuse. Allegedly. Yeah, allegedly. The trapper knocked him out, cut him open, and rigged him up with explosives. Коротше, to трепер blow зайшов him до out. нього We got a tape of the whole thing a few і days підірвав. later. The sick fucker made Rominsky kneel in prayer for hours, confessing his sins. Коротше, в нього було When he багато got what he гріхів. wanted, he called Sergeant Teller. Did you know the other two cops? Ти знала інших двох копів? So, all three of them, and you, a Всі first троє з responder них. in the botched attempt, all from the third precinct? Всі з третього участку? How well did you know the other Типу, two? I mean, вбивство відбувалося how well саме, did you know the ну, other типу, first саме з тими responders? людьми. Enough to know that I didn't like him much. I got out of there as soon as possible. what if the first victims in each incident were just a smokescreen, and the real target was the third precinct? Коротше, типу, їй здається, що перша ціль була, ну, не та, типу, вона не пов'язана з цими всіми кейсами, а ось всі, які були пов'язані саме з третім участком, типу, так. Interesting. Yeah? These three cops, Це they три weren't копи. exactly best of the boys in blue. How so? Коротше, це були найкращі хлопці в синьому. Of chemical variety. They were using. Yeah, and then some. I'm surprised this never came up in the investigation. I'm not. Anyways, you might have something. What's up with you and Calvary? No, there's a guy who's got it coming. You couldn't even cut that tension with a chainsaw. Та Кенврі духота. Так, він... Calvary's just got to stick up his ass. Білю у сраці. Well, for starters, I'm the one who nabbed the trapper, not him. He can't stand it. Okay, he's had some time to get over that. Yeah, you'd think.
but he keeps messing with me. How so? Just because I'm good at my job, I have a target on my back. Коротше, він постійно, I'm sure that's типу, not true. дратує Yeah, easy for її, you to що say. вона, типу, My гарно dad's not around to fight my свою battles роботу for me. виконує. No one has it easy in this town. Okay? В цьому городі нічого не буває легко. Ну, я кажу, дуже просто текст, ну, прям швидко йде. Я реально, типу, в мене мозок не встигає все це діло перекладати. Я маю на увазі в слух. Так, чувак заходить. Це поліція! Хтось є? Ну, типу, ну, сюжет прикольний, мені цікаво. Типу, це в нас прям чисто і повноцінний детектив. Oh dear God. О боже. Sir. Сер, Can you hear me? ви мене чуєте? Hey, what's going on? Так, 29 годин до страти. What? Пожертва коп. Що сталося? Короче, він прийшов до тіла, а він підірвався. Типу, трап ще досі є. Типу, він на волі, скоріш за все. Або це завчасно заклали нам, або він реально ще на волі. Police. Who? How? It's cavalry. Це Калварі. No, that doesn't happen. Та бути That's такого не може. ridiculous. They're still sorting through the mess. Він перетворився в місиво. Oh my God. Він був таким душним. Excuse me, would you please stay clear of Вибачайте, my ви work можете, area? типу, Thank you. From when we can piece together, it типу, seems like. лишати цю арену, типу, God. Brought it back чисто. here where, you know, Track her Ну, типу, down. не підходити partial сюди. description. 20s, brunette. Так. Все під нашими описами, типу. Calvary put a whole Брюнет, clip in that типу. wall, then hit one thing. Глибокий. Only blood here's his. And Officer Montesinos. Тут є його кров та офіцера. Body was rigged. Traps. Коротше, його тіло було, типу, в пастках. Так. Ага. Дірки від куль. Тобто тут була бійка в нас. That's a whole clip. If someone cut his throat from behind, then why would Хтось he fire this перерізав way? йому глотку. And if they did it from the front, why would he miss? Чого він не влучив? Oh God. Боже, It's really him. це реально він. Ну, типу, він за собою зачіпки, як, типу, щурячі, ну, типу, ловушки лишає. Що, типу, знак, як це він. Anything? Щось знайшла? Nothing useful. Нічого корисного.
back. I'm sorry, but I have to ask you this. Пробач, але мені треба спитати, що було минулої ночі? Я була, типу, прийшла до подруги. Типу, досліджували матеріали. Коротше, тобі потрібно бути дуже обережною. Everyone knows how you and Calvary felt about each other. Tom. You have to be careful. Do you really think I could do something like this? Listen to yourself. I'm not accusing you. Oh no, but it's the first thing that pops up in there. You can't blow up. Він загрився You know what через this це. looks like. Be smart. Будь розумною. Типу... Fuck you! You are unbelievable. I'm trying to help you. No, you know Він what? You хоче can go fuck допомогти. Ну, yourself, типу, Tom. він не хоче, щоб їй зашкодили просто. Бо тут зараз таке відбувається. Бувають цих копів. Саме з цього участку третього. О боже. That's the end of part 1. Check the logbook, fix yourself a drink, and hit the box when you're ready to move on. Окей. Дрінк так дрінк. Продовжуємо. Типу, ще й тіло підірвало, щоб взагалі нічого не було. Не можна було розпізнати навіть. Ну, типу, нам показують наші вибори. Типу, що ми зробили. А може навпаки мене врятувало те, що я, типу, пішов з Фелісією ці документи, типу, її перевіряти. Продовжити. And now, part 2 of Hidden Agenda. Частина друга Hidden Agenda. Я гадаю, тут десь частин 5. Чи 4, чи 5 частин. Типу, ну, глав, я маю на увазі. Hey, Simon, how you holding up? Саймон, як ти? Hanging in there. That extra work whenever there's a freak on the loose, I guess. Okay, guys, settle down. Добре, хлопці. Слухайте. Listen up. We lost a cop today. Ми втратили Another one won't be копа returning to active сьогодні, duty. And it could have been even який worse. виконував свій обов'язок. I know it's going to be tough on all of us. Я знаю, що No це one here складно ever для thought we'd нас see the всіх. day that Jack Calvary went down for the count. І ніхто не знав, що, типу, Джек Калвері зможе бути одним, типу, з But he was one of us. тих, але він був одним з нас. Реально думаєте, що це трепер? Мені здається, це може бути ще, ну... Типу, завжди в таких справах не все так однозначно, як то кажуть. Це, можливо, міг хтось, типу, підставити, спеціально підставляти. Або це реально трапер, або наш невинний, як то кажуть, винний. Ну, окей, будемо поки думати, поки що взагалі не зрозуміло. Треба досліджувати більше. Треба більше інформації. Те, що він був на місці вбивства, він міг бути однією з жертв. В принципі.
Те, що він тягнувся до пістолета, він може просто, ну, типу, вирвався, і хотів захистити себе якось. Не знаю. Це може бути. Це моє припущення. District Attorney Felicity Graves has negotiated to have Jonathan Finn temporarily released into our custody. Ah, come on, you believe this? Hey, I think this might be a valuable lead, and I'm gonna follow it through. Anyone has a problem with that, you know where my office is. Detective Marnie, I'm gonna need you to look into Calvary's old Trapper case files. Коротше, треба дослідити всі кейси Calvary. Хоч щоб я робила бумажну роботу. Sir, but I don't think that going through files in a basement is the best use of my time right now. Detective Marnie, I'm pretty sure I'm the one who decides what's the best use of your time. Got it? Він, коротше, краще знає, як витрачати її час. Just remember, Бумажками працює. Jack Calvary is watching from whatever shithole he ended up in. Let's do him proud. Давайте, коротше, змусимо йому пишатися. Зробимо це. Hi. Miss Graves. How you holding up? It's tough losing one of the ranks, no matter how it goes down. But thank you for asking. Let you know if we find anything. They're getting ready to move Скажіть, Finn якщо for a щось little field знайдете. trip. I'd like for you to join us. So would I. If I can get out of the dungeon. Так що, знов до неї, чи? So I've been going over it in my head. What? You needed an alibi for me at the crime scene. Do you really believe that I had something to do with this? Коротше, I asked you a question. вони думають, що це вона, типу, в цьому могла бути причепна. Так, ми маємо довіряти один одному. I'm your partner. We have to be honest with each other. Honest? Fine. Here's honest. Everybody knows about this beef between you and Calvary. Some of these guys, they don't think Всі, you're коротше, all there. знали твої терки Gotta з start Calvary. watching out for yourself. Tom, you're accusing me of murdering a fellow officer. Ти кажеш, що, типу, ти мене звинувачуєш в тому, що я вбив офіцера? Я гадав, що ми партнери. You're my partner, Tom. How can I forget? We're supposed to be on the same side here. Ми маємо бути на одному боці. Because I'm your partner. I'm on your Я не side на because твоєму I'm your боці, friend. тому що я партнер. And you got more around here than you realize. Why do you Як think ти не Graves put you on розумієш? case review? He just wants me out of the way. Maybe. Or maybe he thinks you'll actually find something. Коротше, можливо, вона щось знайшла. Ну, коротше, він тепер нам не довіряє максимально. Хоча ми нічого не робили, ми були з ним. Adam Jones was definitely at Las Palmas, same time as Finn. Allegedly died in the fire that shut the. Хоча, можливо, ця героїня і є Jones grew вбивця. up to be the trapper, but Можливо, вона все підставляє, типу, і... doesn't make sense. Ми робимо щось. Я не зовсім розумію. Ну, типу, а як вона може бути вбивцею? Типу, а для чого вона тоді досліджує все? Back to the beginning. The Undertaker. Не може бути вона The one вбивцею. target Ні, Finn ні. had no clear motive to kill. No Коротше, apparent першу connection to жертву Las Palmas. не було мотиву Widow вбивати. claimed to have no idea why Finn would want to kill her husband. І ми не знаємо, чому Maybe Фінн 5 хотів years have вбити... Given her a fresh perspective. I'm gonna go see if she wants to be chatty. Вбити цього хлопа. Yes? Miss Так, Johnson? What do you місіс want? Джонсон. Що ви хочете? Я хотів би порозмовляти про вашого чоловіка або те, що вона з поліції. Я б хотів би бути респектфул. I'd like to speak to you about your husband. What are you, a cop? I ain't got nothing to say to you. Ви коп? Мені нема чого вам сказати. I'm detective. Yes, ma'am. I'm a detective. I'd like to ask you a couple of questions about your husband. Yeah? Where was y'all when I called at 2 in the morning to get him to stop hitting me? Where was the cops then? Now you got a lot of Коли questions були for me. Maybe копи now I ain't тоді, got time коли for я you. просила. All right. You gonna tell me exactly what it is you want to know?
Так, пробачте, що Well, я I'm very так sorry to hear that your за husband вами. treated you like that. Sounds like he had it coming one way or another. Yeah, one way or another. That all you wanted? I'd like to know if your husband ever used the services of a call girl. Хотілося б дізнатися, чи викликала вона, він, типу, дівчат. To gutter cleaners, I gave up keeping score. Ma'am, have you ever heard of anyone by the name of Adam Jones? The kid named Знали Adam used to help когось my на husband ім'я out Адам sometimes Джонс? before he lost his undertaking job, but that was a long time ago. Could this be him? Коротше, Maybe just grown up a bit? дуже давно, типу, Yeah, could на be. роботі Yeah. Are you sure? з ним працював. Take a good look. Yep. I say that's him. Так, це він. Well, thank you for your time, Miss Johnson. Дякую за ваш час. Типу. Угу. Попавсь! Це якийсь шкільник. Та я що мені... Бляха. Треба на екран було дивитися, мені здається. Хоча я нічого такого не бачив. Ну. А, все, я зрозумів. Я зрозумів. Все. Потрібно, типу, навести. Все. Коротше, я гадав, на цьому екрані може бути щось, а тут нічого немає. Коротше, його не спіймало. Бляха. Все. Я зрозумів свою помилку. Marnie, headed to a house at 22 Huffman Road. Meet you there? Yeah. Так, зустрінемось. Все в порядку. Та нормально. It looks like Adam Jones may have actually worked for the Undertaker. Коротше, він працював з тим чуваком. He supposedly died in that fire. That's huge. So he's real. There's more. Someone was on my tail. What? І хтось за нею слідкував. But they bolted the second I made them. Але не зловила вона Not його. exactly the nicest part of town. Maybe. I'll see you at the house. Побачимось на хаті. Do me a favor and just make sure he doesn't try anything. Oh, he can certainly try. Зроби мені послугу, зроби так, щоб він нічого не виконав. Well, I can't feel my fingers if that's what you're asking. You gonna help me out or what? Хочеш мені допомогти зняти? Бляха. Трошки послабити чи затягнути більше? Давайте затягнемо. How's that? So kind of you. Як мило, з того So is this where боку. Adam came after the orphanage? This is where Adam grew up. Це тут, де народився Адам. Чи тут, де він тусувався? Ну, тут, де він виріс. І ось так. Так. Правильніше буде прикласти. All clear. Couple squatter nests, so чисто. looks like they split. All right, give us 5. Start the tour, boss. Давай. Зроби нам невеличкий тур. This room right in here. Ця кімната. This is where Adam slept when he ran away. Тут, де Адам спав. I didn't say he'd be here to greet us.
Так. Нічого не бачу такого підозрілого, але... Ага. Отрута. So you're saying that this is his, not some squatters? Squatters wouldn't dare. Так, ну це дуже важлива зачіпка, тому що тут якраз таки про ось оце лос-полос нам кажуть. What is all this? Adam's pop was a pest control man. You don't say. He was a pretty good one, too. Traps, of course. The one thing Adam got from his dad was a Пастка, knack звичайно. for killing vermin. Detective Marnie, Sarge says it's time to wrap it up. Так, у нас закінчиться час. We found something. Ми Just need a щось couple more знайшли. minutes. Треба ще How трошечки did Adam end часу. up at the orphanage? Well, Adam's pop would get so blasted he couldn't see a hole in a ladder. Beat his wife senseless. Коротше, він She втік gave him one з look. притулку. One night, she loaded up his double-aught, took his head clean off, right in front of Adam. Trapper's first target, he beat his wife too. The Undertaker. Another drunk. Judge put her away for life. Коротше, поховальник. No parole, no visits from her kid. Guess it don't matter that if she hadn't picked up Типу, that shotgun, він cops вбив would have killed them поховальника, both sooner or з later яким він anyway. працював. That's our justice system for you, right? Це система справедливості. Так, вбивство — це вбивство. Ну, справедливість... No good outcomes in a case like that. Surprised you couldn't see her kid, though. That's harsh. That's Judge Vanstone. You're kidding. Think I'd kid about the man who sentenced me to die? A couple of weeks in, Mama Jones hung herself in her cell. Christ. So, yeah, Adam was shipped off to Las Palmas. Out of the frying pan into the fire, huh? You wouldn't believe what they did to us in there. Raminsky and that piece of shit orderly. And you know, we tried to fight him the way you're supposed to fight him. Коротше, We Рамінський called був the cops. покидьком. Third precinct. And nobody did a goddamn thing. Not even our own social worker. So once Adam got out of that hellhole, he figured out his own way to make them all pay. Those cops, he knew their beat. He timed every murder to the minute. He knew exactly who'd get the call and exactly what was waiting for him. Cops failed, parents failed, system failed. What did you Коротше, do? всі You took просрали. out the people who hurt us. Ой, вони заплатять, як то кажуть, чи... Ні, вони If I'd been заплатять. hurt like Всі Adam, мають заплатити. yeah, Те, що сталося. I'd want them to pay. Yeah? You know, I used to think maybe Adam's the only one who can see the world for what it truly is. Можливо, Адам єдиний, хто бачив цей мир правильно, Evil світ deeds that правильно. lie in the hearts of men. І бачив брехню в серцях людей. І типу Thanks for хотів hearing me їм out. помститися. After all this time, it's nice to tell my side of it. Ну, типу, Адам вбиває всіх з помсти. Типу. There is something else. Yeah? The hostage. When you picked me up. Daniela Cardenas. Well, Daniela and her sister Izzy were with us at Las Palmas. We went through the same shit. Izzy never got over it. OD'd a couple of years later. Adam knew that Daniela would do anything to see Raminsky pay. Daniela Cardenas was in on it? And now she's dead. Коротше, Данієла теж померла. Всі померли. Історія звучить старою. Another kid from the orphanage. This story is starting to get real old, Finn. I can't help the truth. Я не можу допомогти з правдою. Ah, shit. I need to take this. You gonna be alright? Да я нормально. Go.
Hey. Мені здається, він нічого мені не зробить. You still think I'm making all this up? Less and less. Думаєш, я це все зробив? Proof that Adam's still running around. I can get you proof. No, you can't. You're right. Ну, є докази. Not like this, I can't. You're nuts. Look, he's never gonna show his face while I'm Він on ніколи leash. не покаже But своє on my обличчя. own, I can draw him out. Але я можу його намалювати. Silver platter. Even if you're right, Judge Vanstone wouldn't go for it in a million years. What if I were a wire? Then you could keep tabs on me. No. But it could work. No. You're on death row. Did you forget that? For crimes I didn't commit. Did you Коротше, forget that? він Look, типу, there's до смертної something I кари may have приведе. neglected to mention. Oh, please, enlighten me. Adam Він told каже, me що that він if I типу were to ever цього find не робив. myself free of incarceration, he'd reach out immediately. Is that so? You could make it look like I overpowered you. No one would have to know. Так ніхто не має знати. I cannot believe you're actually proposing this. Я не вірю, Yes, що ти you можеш can, because you запропонувати know it's це. the only way to catch him. Коротше, Look at me. в них є шанс Could take you out зловити in a його. second. Police would buy it. We can make it look real. Prisoner 75422 is requested to be returned to custody immediately. Коротше, кажуть, що повернули його. 732, receiving request. Please stand by for confirmation. For 5 years, I thought I was responsible for the death of an innocent hostage. No one trusts me because of you. I'm sorry. Ніхто не довіряє, типу, їй тепер Give me саме one через good нього. reason I should trust you after all Чому of я that. маю тобі I довіряти? can't give you a good one, but I can tell you that I ain't the same man. Він не може цього Junkie сказати, believes але він whatever's може convenient. доказати, що він не та людина. Adam took advantage of that. Believe me, I want to take down this fucker just as much as you. Він так само хоче з цим покидьком розібратися. How would you even find him? I got strings I can pull. I can find him. You just gotta let me. Коротше, їй потрібно його звільнити. Ах. Бляху, оце вибір, слухайте. Нас так жорстко підставлять зараз. Ну, з іншого боку, цікаво буде, типу. А раптом щось з цього вийде. А раптом він і є вбивця. Дідько. Бляха, що за вибір? Ви що? На приколі, типу, їй не довіряють. Мені складно обрати. Ну, давайте подивимось, що станеться. Хай йому грець. Але мені буде дупа. Becky? Бекі? Hey! Time to wrap it up. Вже час. Ой, нам дупа. Ой, нам дупа. Ой, ж дупа. Becky. Бекі? От We дідько. need help up here! Треба Now! допомога. Зараз. Та вони все інсценували. Отак от. Отак от. notorious serial killer known as the Trapper has escaped from prison just days Він before втік he з was to тюрми. face the final curtain for his crimes. Jonathan Finn was responsible for the deaths of numerous first responders during a reign of fear 5 years ago. Officials warn that Finn is dangerous and any sighting should be Кажуть, що Фін immediately reported to the небезпечний. authorities. Блях, оце я себе підставив. Оце, ну, що я наробив? Зараз я сиджу і думаю. Alright, I want to know what happened. Ну, з Wanna іншого know боку, now. я не можу бути на 100% впевненим, що. Типу, не він це все робив. Що він це все робив, навпаки.
You weren't in the room with him. He's a big guy. Коротше, I він doubt you великий could have done хлоп any був. better. And why didn't anyone see him leave? Becky, don't even Чому try. ніхто не This was бачив, on як you. він пішов? Well, it's a goddamn mess, but we are gonna stay focused, and we are gonna get this son of a bitch back in custody. Треба його знову повернути у в'язницю. U.S. Marshals are initiating a manhunt as we speak. Okay, get out there and help them. Anything they need. Becky, until we catch a break, I'm gonna need you working the case files. Коротше, працюй над справою далі. Okay, I'll get back Окей. to it. So, what the hell's going on with your partner? Що дідько відбувається з твоїми Making партнершою? mistakes. Вона робить What's going on in помилки. Barney's head anymore? Do you trust her? I Ти don't їй know. довіряєш? Keep Я an не eye out. знаю. Дивись за нею. Година до того, як Фін втече. Втік. Година після того, як Фін втік. Окей, досліджуємо другу If these справу. killings are connected to the Las Palmas orphanage, Мені здається, у нас було б декілька, типу, спроб звільнити Фіна, і ми це зробили надто рано, мені здається. Finn told Felicity that Rominsky had some Так, kind of Крейзі secret Збані, room якщо with декілька orphans. гравців, то типу щось Couldn't голосування. find any Так, reference абсолютно to вірно. this in the police records. I guess it's time for me to head over to Las Palmas and take another look. Чи наче, може, воно навіть як мафія грається, там якісь штуки можна зробити, я не знаю. Мені здавалось, що ця гра грається як мафія саме. Ну, я маю на увазі карткова мафія, там де, типу, є злодії, які підставляють всякі ловушки, а ти маєш їх якось, типу, обходити чи щось типу того. А ми все одно замість того, щоб перебирати бумажки, ходимо по місцях різних цікавих. Їй гаплик, я так скажу, типу, вона вже не працює в поліції. Це м'яко кажучи. Бляха, я нічого більше не бачу. Я більше нічого не бачу. Дідько. Угу. Oh, hello, ladies. Здорово, Looks like дівчата. Father Rominsky was a regular customer. Коротше, Fits the pattern.
Рамінський був регулярним купцем тут. Ну, Рамінський, як я зрозумів, це священник, який був. Так, ну там наче священник був намальований. Ох уж ці священники. Hey, how's it going? Anything at Las Palmas? Щось є в Лас Палмас? Знайшла кімнату Рамінський? Finn was telling the truth. I found Rominsky's playroom. Interesting. Фін сказав Nothing fun правду. about it. And it seems like the father had a thing for call girls. І він, коротше, Same as Calvary. дівчат по виклику замовляв. All right, headed back. Так, без усіляких штук. Detective Marnie? On my way to see Simon Hillary. At his house? After hours? Yeah. I'm really starting to think there's a connection here with the prostitutes and the trapper killings. Hillary might have some Коротше, plans вона together хоче, to ну, overlooked. типу, можливо, є якийсь зв'язок між проституцією та, It's just a few questions. типу, It's no big цим трапером. Detective Marnie. Hello. I'm sorry to bother you at home. Please. Come in. Заходь. I can't believe how close I was to Я не можу повірити, що я can't був even дуже say it. близько. You got lucky. Я навіть не You're можу telling сказати. me. Тобі Just in a пощастило. split second and- Якби ще секунди. My God. Боже. Ну, типу, його тоді майже підірвали. Що якраз таки наприкінці першої глави. Але ти живий? Так, це був трепер? Та ні, давайте. Don't dwell on it. You're alive, Симпатію that's the проявимо. important thing. Yes. Of course. Do you remember Las Palmas? The orphanage. Пам'ятаєш, що в Лас Палмасі було? Case from a few years ago. Unspeakable. Yeah. Yeah, we're doing some digging. Так, ми The father копаємо. there, Rominsky, seems to have a thing for Коротше, ladies of the він night, полюбляв з дівчатами which is starting to розволікатися. feel just like the Calvary case. And Walsh, the Undertaker. Hooker, same thing. Коротше, всі вони пов'язані тим, що вони, типу, на дівчат Unless западали. every single man in this town is a John. Well. I'm working on a new theory. It's У мене just є a нова sketch, but I теорія. think you can help me. All right. Was Може, there ти мені anything you з нею found that might допоможеш? point to the killer being a woman? А може, вбивця може бути There's дівчина? evidence. Yes. It's possible. Це certainly. можливо. Is that data still available? Of course. The records were archived when Finn confessed. Я так і Are you подумав. all right? Sorry? It's this morning. I'm still a little shaken up. Yeah. Yeah. Right. Коротше, I don't його know, трясе. something's fishy. It's like we've got all Сьогодні these ще. tiny Сьогодні little ще. puzzle pieces, but the picture on the box makes no sense. Feeling like there's a lot more to this than just Jonathan Finn, you know? I'm not sure I do, Detective. And now, the Calvary murder, maybe Finn's still a part of it, but what if someone else is pulling the strings? Коротше, Фін може бути частиною цього, але, типу, Finn хтось Adam інший Jones за струни. apparently survived the orphanage fire. Дюрає. Worked for the Undertaker, Trapper's first Vic. The widow even identified him from a picture. Можливо, ми його зможемо ідентифікувати по картинці, по фотокартці. I'm sorry. I am still feeling very foggy after the explosion. Коротше, він відчуває себе не дуже після вибуху. Незграбний. Давайте просто Sorry, слідкуємо. just a moment. I'll get that all cleaned up. Щось він надто підозрілий якийсь. Та ні. Щось не дуже. My apologies. I'm still a little scattered.
Don't worry about it. Here, let me help you. Не переймайся. Давай я тобі допоможу. All right. I've taken up way too much of your time. It's no bother. Really. У мене є багато питань, до речі, до нього I тепер. know that you didn't get to finish your evaluation. А чого of the crime вибухнула scene. друга Is there бомба, anything коли that саме you коли may have він missed? був там? I don't think so, but this was no typical attack. Whoever Calvary Він was її with, сам міг атакувати, probably типу, knew them. відвести увагу від себе. Thank you for your time. Він... Бляха! У мене дуже багато теорій до цієї гри. Still waiting on forensics from the Calvary crime scene. Я тепер всіх підозрюю. Feels like Simon missed something or maybe I should go. Я й сам себе підозрюю вже, я не знаю, хто винен. Реально. Фін, ну з іншого боку, він вже сидів у в'язниці. Типу, його давним-давно спіймали. До смертної казні його, типу... готували і... Тут відбувся вибух. А як міг відбутися другий вибух, якщо він був у в'язниці? Ні, Фін невинний. 8:23 p.m. Revisiting the crime scene. Навіть якщо він виглядає of підозріло, Detective він Jack не Calvin's винний. murder. Він не може бути винним. Gonna have a closer look at the bedroom first. It's not that big of a place, but I always have to wonder if the forensic team missed something. Хай він десь там бігає, шукає, допомагає. Я вважаю, це було правильним вибором. Його на волю випустити. Оцей детектив, до якого зараз ми приходимо, він набагато більш підозрілішим виглядає. Бо я не розумію, як так? Oh, bloody mess. Marks spread outward on the headboard from the origin of the Так, blast. я гадаю, Forensics тут confirmed теж замішані that the дівчата. bullets were fired from Calvary's gun. But why? Тут теж завіяні повії. Hey. Now what is that? Камера. Son of a Сучий син. bitch. Gotcha. Попався. Так. Так. Вони всі пов'язані з повіями. Можливо, вбивця навіть не один, а всі повії міста. Okay, now this is just... Це так, це дуже вагомий Okay, now who's this? аргумент. І хто це таке? Угу. Він, типу, як підставне обличчя зробив, типу. Все, зрозуміло, типу, щоб не подумали, що його задушили, а щоб подумали, що. Типу, він боровся ще. Підстава на підставі. Ні, сюжет починає бути реально дуже закрученим. Мені подобається. Мені реально прям цікаво, хто вже тепер вбивця. Ну, типу, ну, Повія точно вбила нашого зараз Келвері. Він був душний, але...
Все тепер сходиться. Угу. Натис вчасно. I can explain. Я можу пояснити. I will just. Could you start talking? Так, починай казати. No what? About you. What were you trying to find out? I know you and Calvary had issues. It's putting it mildly. That's exactly my point. The inquiry? Jesus Christ. You too? I have to look at this from every angle, Becky. You know that. Okay, if you wanted Calvary out, then you could have used Finn's confession to pin it on the trapper. That's opportunity and motive. You're right. And so is this Oh my right God. now. Oh God, please. Please, Becky. Felicity. Що, бляха, відбувається? Who am I? Who? For you to think that I could do this. Oh, I'm sorry. I'm sorry. Коротше, це вона вбила його. Okay, that's the end of part 2. Hit the box when you're ready to move on. Жесть. Типу, я так розумію, вона запросила її для того, щоб вона, типу, дізналася, що вона знає. А тепер... Я нікому довіряти не можу. Просто нікому. Окей, тепер я вдвох впевнений, що ні Фін, ні наша головна героїня до всього цього не замішана у цій справі. Я тепер в них повністю впевнений. А от усіх інших ні. And now, part 3 of Hidden Agenda. Треба потім біографію подивитися. Так, 6 годин після того, як Фін втік. You still think it's me? Becky, I have Ти to be думаєш, що honest, це but я? it does А, kind of look типу, like вона, you. That's not gonna help your типу, case. просто прийшла туди. Але я нікому не вірю, бляха. If that was me on the footage, then why would I show it to you? I mean, why wouldn't I just kill you back at the cabin? You kind of almost did. Touche. All right, so this hooker, she's working with the trapper. Why? She lures them and kills them and he sets up the trap? Коротше, повії працюють разом з хукером. Але вона дуже схожа на ту дівчину, яка була на відео. Але це теж не доказує, що це вона теж. З іншого боку, все може бути не так. The thing that I'm stuck on, where did the hooker go? She goes into the bathroom and the hoodie guy comes out. Так, вона пішла у вбиральну, а чувак в худі прийшов. When Calvary was investigating the trapper 5 years ago, he had one big blind spot. Prostitutes. Коротше, Калвері знайшов одну спільну, типу, черту між всіма. Що, типу, це пов'язане з дівчинами легкої поведінки. At least someone dressed like one. Maybe the trapper is using a hooker to lure his targets to a premeditated... Можливо, це та ж сама одна людина, типу, вбивала. Просто вона перевдяглася потім. Чи де вона потім худі це взяла? Don't worry, detective. You're safe with me. Коротше, ти в безпеці зі мною. Ні, вімкнемо параноїка.
No one's ever safe in this town. Maybe Finn's right. And Adam Jones is the one behind all this. Скоріше за все, Адам Джонс позаду всього цього. Where is he now? Де він тепер? It's pretty late. Вже пізно. My advice, sleep on it. Take all this Вона хоче to surgeon in the morning. поспати. All right. See ya. Ну, з іншого боку, азіатка, ну, Hello? теж, в принципі, не може бути, бо Finn? того б просто стратили та й все. А вона навпаки, типу, затримала справу. I'm outside his house right now. Wait, where? In town? Yeah. Have you talked to him? I followed him home. He didn't see me. Коротше, він знайшов Адама, я так розумію, Фін. Now he's just in there by himself. What's the address? 1712 Alameda Road. Of course it is. What? I'm on my way. Don't go Коротше, anywhere. вона вирішає і каже йому нікуди не йти. Мені здається, за нею слідкують. Я, бляха, ні в кому не впевнений. Я ні в кому не впевнений, нікому не довіряю. Азіатка ні звідки взялася. Ти хто, бляха, така? Та дідько. Та тут навіть не встигнеш пальцем не вести. Hey, Lana. Check your email now. What email? Oh. Whoever did this Дідько. makes a compelling argument Marnie killed Calvary. Well, more than just Calvary. Play the audio. Cannot believe the mouth on this Marnie chick. We gotta be careful, or she'll blow this whole operation. What'd she say? Threatened me. Us. All of us. She's out of Ну, control. як може було це КТЄ зробити, га? Did you recognize the voice? Воно ж надто швидке, ну, я просто не встигаю! Two of the officers killed by the trapper. Look, Marnie's been weird, and yeah, she had motive. And? Тобі потрібно зорієнтуватися, де зараз з'явиться точка на екрані, а потім ще й навести на неї. I mean, if she didn't, it'd be one hell of a trick. Просто unreal. Ой, тільки не кажіть, що її зараз будуть вбивати. Я цього не переживу. Хоча Фін знає з іншого боку, може він мене може врятувати. Може він побачить, як її, типу, кудись волочать. І врятує її. За те, що ми йому допомогли втікти. Якого дідька? Judge Vanstone? Oh, Так, суддя Венстон. oh my god. Oh god. О, дідько. What did she do to me? What did she put inside Що вона me, зробила goddammit? зі мною? Що вона в мене запхала? Хто вона? Was a, Who's she? was a woman. A Жінка. goddamn whore. What has she Повія! done? Коротше, з усіма вбивствами пов'язані повії. Я це і так з'ясував вже давно. They're coming for you. They know you did it. They know you killed everyone. There's no escape. Трапер знає, що він це зробив. Типу, що вона це зробила, типу, її підставити. Хочуть. Why are you doing this? Нащо ти це робиш? Tell me why.
Haven't you fucked with me enough? Please, Detective Marnie. So vain. I don't give a goddamn about you. Коротше, йому байдуже на мене. Прибач. You will notice there is a small heartbeat tracker on Judge Vanstone's wrist. It is synchronized to a cell phone that I have surgically implanted into his stomach. The phone is just a timer, but every beat of his heart knocks another second off. The faster his heart races, Коротше... the quicker the clock. Now would you care to guess what happens when the numbers reach zero? Все підірветься. For anyone in, say, a 100-foot radius, give or take, which will most likely include all the police who are swarming in to arrest you right now. Sometimes killing is the only option. Іноді вбивство – це єдина опція. Можеш намагатися втікти. And there's enough explosives in there to level the whole floor. Jesus Christ. I left your fire Але вибух буде дуже великим. Stop his heart, stop the timer. Зупини його серце, зупиниши таймер. You can be alive or you can be dead. Бляха. That's your choice. And the clock's ticking. Бляха. So what did he say? Are you gonna get me out of this? Отже, дідько. Лишимось. What did he say? Could you get me out of this, please? Будемо намагатися врятувати. Я не знаю, що зробити, але щось спробуємо. Чи нам доведеться його вбити? Ні. У нас ще є варіанти. Ні. Ми щось придумаємо. I can't do it. I can't. Oh God. Oh God. Thank you. Бляха, 1,5 хвилини. I need you. Треба, щоб ти заспокоївся. Добре? Stay very, very calm. Будь дуже тихим, ти зрозумів? Do you understand? Why? What's happening? Що таке? Oh God. Why in God's name? Please, just stay calm. Так, заспокойся. Бо типу з кожним його серцебиттям таймер пришвидшується. How much time? Скільки часу? Ще хвилина. Right now, we have plenty of time, okay? So let's keep it that way. Let's just stay calm and... Так, зараз зрозуміємо. Бляха. If you take this phone out of me, it can't hurt me, right? You gotta get it out of me. Ну, так. Давайте. Оперуємо, що робить? No, please. I can't take it. Добре. Ну ж бо. Come on. Yeah. Yes. Але він все одно помер. Чи ні, він ковтнув. Він ще живий. Може він просто вирубився. Tom Nelson. Jesus, Becky, where are you? Oh God. Бекі, ти Tom. де? We got a tip that you kidnapped Judge Vanstone. Вони, коротше, схопили суддю. We are outside right now. І вони, типу, біля готелю цього.
Я в You готелі. gotta help me. І ви маєте мені допомогти, будь ласка. Becky, stay put. Бекі, лишайся там. Ми заходимо. Дідько, оце підстав... Оце її підставляють жорстко. І просто срака, вона вже не в поліції. Вона вже не в поліції, вона все вже, вона... Тюрма, 10 год тюрми мінімум. Нам треба втекти. Треба втекти. 10 тисяч. 10 год тюрми. Чи здатися? Бляха. Здаємось. Я не знаю. Мені здається, ми відмажемось. Якось. Stop! Knees on the ground! Now! Чи... Окей. Put your hands behind your head! Stay down! Stay down! Okay. Okay. Ну, нереально безвихідна ситуація була якась. Ой, боже. So what do we do? What happens next? I don't know. She was so close, but Вона була так близько, але not close enough. недостатньо. Becky was with me the night of Calvary's death. All Коротше, night. вона була If she зі didn't kill мною, him, that means the коли trapper's still out there. Калварі помер. Felicity, I know you think Всю you're ніч. helping, but all the evidence points to Becky. But she's innocent. I mean, don't you Вона guys stand up for невинна. each other? Don't you guys have a Вже code? ми не розуміємо один одного. One shade of blue, right? Yeah, right. It's just a line they fed us at the academy. Блін, вона... Азіатка буде співпрацювати з цим афроафриканцем, який проти неї. Дупа! Дупа, нам гаплик! Нам гаплик! Мені здається, я на погану кінцівку пройду. Просто жерсть. Earlier today, Judge William Vanstone was kidnapped from his home on the east side of the city. А He has since суддя been rescued вижив? and is back with his family recovering. Detective Becky Вижив. Marnie surrendered to police custody shortly Прокурорка. afterwards. She has Так. vocally denied any wrongdoing, but is Ну, considered прокурорка suspect типу за in both нас. the Vanstone case and the Типу, gruesome вона murder of точно за Detective нас. Jack Calvary. Але... We've heard an unconfirmed report that Detective Becky Окей, Marnie may подивимось, have подивимось, aided що буде. in the escape of convicted serial killer Jonathan Finn. Jonathan Finn is still at large and is considered armed and dangerous. An investigation is ongoing. А Фін Sergeant досі Briggs made a бігає. brief statement to the press only moments ago. Фін теж не може бути причетний. Не може. Він в в'язниці сидів. Він не міг схопити того і постріляти по стінці. Ні. Це хтось інший робить. We can now confirm that Becky Marnie has been placed under arrest. That's all I can say at this time. Все? I don't know if Detective Marnie was a trapper. I can't prove that. I know she had motive. Opportunity. Maybe. Ми... I guess it comes down to Ми whether or not I програли. trust her. I've been asking myself that for a long time now.
So what you're saying is that Marnie helped you? I'm just telling you what happened. Do you think it's possible she Ми пройшли, але ми пройшли на погану кінцівку. You think she was crazy? Playing both sides at once? In this town, anything's possible. Yeah, well, Marnie covered her tracks like a pro. She was on the force, so she knew exactly how we would think. In my expert opinion, I suspect we'll never know the extent of Marnie's deception. Ну, Very intelligent. кінцівка яка є, що я можу сказати. Anyone down to get her way. Але я на супер погану кінцівку пройшов. But hey, at least she can't hurt anyone else. Щось гра якась неваріативна. Yeah, I don't know. It just doesn't make sense. I thought she was onto something. Я так і не дізнався, хто злодій ну, типу, справжній. А вона точно не може бути. I trusted her. Та ну. Та ну. Блін, як то кажуть, на самому цікавому. Треба було застрелити, бляха, того суддю та втікти завчасно. Азіатка, кажеш, Баня? Можливо, скоріш за все, вона теж в балахоні одягнута, вона була схожа на ту жінку, яка, типу, була на відео. Скоріш за все, це азіатка. За всім цим стоїть. Але для чого тоді жінку на початку гри вбили? Може Фін намагався, типу, в неї віддати, типу, щось з цього приводу? Боже, коротше, все заплутано було, і я не впорався ні з чим. Але мене ж якась білявка ще тоді, типу, схопила. Бляха, реально, на найцікавішому просто взяв і злив. Ну, вибачайте, як пройшов? Як пройшов? Я не знав, як правильно проходити. Я вперше в це грав. І пройшли. Я не знаю, чи варто воно проходження на другий раз. Бо я маю на увазі, щоб дізнатися все. Чи не варто. Бляха, ну реально, не найцікавішому. Ще раз. Ну, дивіться, я за сьогодні вже не встигну це зробити, так? Ну, 2 години в нас пройшло. Типу, ну, я просто думаю, що ми вже не встигнемо, типу, ще раз пройти. А тут можна обирати епізоди? Якщо можна обирати епізоди, то я б переграв. А ну. Треба геймпад. Треба геймпад, бо я його викинув. Ой. Так. Ми ще не знайшли проститутку. Типу, воно тут проститутка є, воно. Ось о. Це проститутка, типу, ми про неї нічого не знаємо.
ми ще... Оно ще в нас купа персонажів невідомо ще. Типу... Коротше, багато чого ще нам недоступно, доступно, але... Типу, ми ще оно скільки всього не познаходили. Це капець. Це просто капець. Ну я, як справжній поліцейський, не міг, типу, лишити суддю, типу, просто помирати, типу. Навіть якщо я поступав якось дуже дивно. Специфічно, але тим не менш. Окей. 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 Чи це ще не все? Whoa. You must have had some heck of a rat problem. Я так і знав! Ах ти покидьок! Але ми вже дізналися, хто вбивця. А континю у нас... З якоїсь глави конкретної не можна, так? Чи... Звідки ми починаємо просто зараз? Я ж казав, він дуже підозрілий, бо друга бомба там підірвалася разом з ним. Ну, я вважаю, якщо ми дізналися, хто вже злодій, то це буде якось так собі. Але мені цікаво, як, типу, вони його вичислили. Ні. Бляха! Бляха! Ні. Все, я вважаю, це канонічна кінцівка. Як пройшли, так пройшли. Вибачайте, так, не найкраще проходження Хайден Агенди, бо... Але я вважаю максимально канонічно. Як вийшло. Мені просто цікаво було, як вони на нього вийдуть. Я реально засмучений. Ну окей, ну реально, типу, все, типу, як пройшли, так пройшли, типу, ну, я гадаю, так буде правильно. І має бути в когось і погана кінцівка. Я впевнений, що ніхто на хорошу не проходив в цій грі. Окей, все, тоді... Так, дуже вийшов коротенький стрім, коротенька трансляція, але... мабуть, наступна трансляція в нас буде... не скоро. Дуже не скоро. Бо я зараз, мабуть, відіспатися планую, бо я останній час максимум 5 годин сплю, це не справа, треба нормально виспатись. І вже тоді почати знову нормально стрімити. Бо я хворів і через це дуже багато спав, і через це змінився у мене знову графік, розклад. Тому якось так. Ну що, дякую, що були, дякую, що заходили. Тоді підтримуємо Збройні Сили України, наших хлопців та дівчат, які боронять нашу країну від клятих окупантів. Все, тоді поменше тривог, побільше перемог. І всім до побачення, всім па-па.